Була інформація, було повідомлення в медіа, яке? Що нібито Сполучені Штати через офшори купили в Казахстану літаки, які можуть передати нам. Казахстанське держпідприємство заперечило, що продало Штатам літаки. Заявили вони, що торги щодо техніки відбулися серед юридичних осіб Казахстану, а іноземні компанії до купівлі не допускалися, навіть так. «Київпост» видання стверджувало, що якраз США нібито купили от Казахстану більше 80 списаних радянських бойових літаків. Посилались вони на українські сайти, телеграм-канали. StopFake проект заявив, що чутки про продаж літаків для ЗСУ неправдиві. Україна та США цю інформацію взагалі ніяк не коментували. Але от чи були в Казахстану якісь літаки, які нам би знадобилися? І взагалі, чи можливо це можливо з якимись іншими країнами? Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, зараз із нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю. Вітаю, чудова історія. Прошу. Вона вже, я кажу, чудова історія, вона вже третю добу там тягнеться, і всі, ніхто нічого не може зрозуміти. Що чи там був хлопчик, так? Так. Ну, дійсно, у Казахстана ще з радянських часів залишилось там спадок літаки, там, починаючи Міг-23, Міг-27, Су-24, Міг-29 і Міг-31. Мабуть, нічого не пропустив, мабуть, це перерахував. І вони виставили ще в жовтні минулого року, виставили ці літаки, які вже не мають ресурсу, не мають там, вони вже не літають, вони їх виставили на торги. Ці торги пройшли, ніхто не вийшов, ніхто нічого не купував. Тоді вони, якщо я правильно зрозумів з тої інформації, яка є, вони розбили лоти і виставили окремо Міг-31. І там взагалі було спочатку щось типу 117 літаків виставлено. І от вони розбили цей лот і окремо почали продавати оці 87, які без Міга-31. І всі експерти всіх експертів почали питати, а навіщо це? І всі експерти кажуть, що ми не розуміємо, навіщо це. І там було куча версій, куча гіпотез, куча припущень стосовно навіщо. Тут, значить, так, перша версія. Це для того, щоб мати ремонтну базу для цих літаків, щоб там з 5 літаків відновити один, і він буде літати. Ну, вони настільки старі, що там хоч їх там збирай, не збирай, в качестві тільки в якості якихось там камікадзе дронів їх може використати вже і неможливо. Друге, була версія, що ці літаки хочуть переміщувати по аеродрому для того, щоб ввести в оману росіян, які будуть там бомбити аеродроми, оце будуть замість того, що росіяни там малюють картинки на своїх аеродромах, ми будемо перевозити там ці літаки. І будемо їх переміщувати, росіяни будуть там плутатись і будуть бомбити по цим літакам. Ну, на мою думку, таке. У нас вистачає свого там металолому, щоб його там возити, якщо так також необхідно щось возити по аеродрому. Потім була версія, що це американці скупають для того, щоб ці літаки не пішли в Африку, не пішли там кудись в Латинську Америку, тому що, можливо, їх будуть використовувати там, ну, в основному в Африці якісь терористичні, там недемократичні режими. Ну і таке інше, таке інше. Зараз виявляється, що взагалі американці не платили, що американці в тендері не приймали участь. І вся ця історія, вона виглядає якоюсь такою бульбашкою. Ну хоча можна там казахстанські компанії можуть там приймати участь в цих торгах, потім передати якось. Вже коли це їх товар є, вони можуть отримати дозвіл і передати це іншим компаніям, іноземним компаніям, американським, там офшорним, це можливо. Але я, чесно кажучи, не бачу якогось зиску нам отримувати все це,
Це може якісь американські задачі дійсно там пов'язані з якими-то африканськими проблемами. Ну, я думаю, що до нас це відношення немає. Тобто нам нічого із того, що Казахстан готовий був продавати на торгах, навіть на там донорів ці літаки не підуть. Вони нам не придадуться. Вони нам вони не потрібні. Нам треба все ж концентрувати свої зусилля на освоєнні F-16, робити для нього інфраструктуру, робити такі речі. Але це перебирати цей старий мотлох, це дурне. Воно ж не може, чим ти його не напічки, він все одно вже не буде сучасним літаком. Ти не можеш само по собі залізо, воно може літати, а виконувати функції, які треба виконувати, воно навряд чи зможе. Тому що ну, це кожна система, радіотехнічна, радар, вона в своєму габариті запакована. Та? Вона повинна знаходитись там, де вона повинна знаходитись. Робити щось на колінці ну, в сучасній авіації неможливо. Тобто, чи правильно я розумію, що нам, в принципі, навіть і не дуже потрібні взагалі радянські літаки, які можуть бути ще в якихось третіх країн, не в Казахстані, але які можна купити от як списані там чи отримати в якості якоїсь допомоги. Ми не надто в них зацікавлені. От навіть ті літаки, які нам передала Польща, Словакія там на самому початку, вони були вже модернізовані в рамках країн, які члени НАТО. І Польща, і Словакія, і це були літаки, які модернізовані були на умовах НАТО, на стандартах, на правилах НАТО. І то ми маємо з цими літаками ну, обмежену дієздатність, скажімо так. Вони не все можуть виконувати те, що повинні виконувати сучасні літаки, які можуть приймати якусь участь в якихось військових операціях, в повітряних операціях, яких треба проводити там і підтримку. Ну, коротше, не буду перераховувати все, неможливо. Ну, от неможливо і все. Інакше вони будуть падати просто. Пане Костянтине, буквально ще маємо хвилинку, але хочу вас запитати, щойно «Європейська правда», посилаючись на щоденний огляд Міноборони Британії, написала, що у розвідці Великої Британії вважають, що атака України на російський військовий аеродром Кущевська, це Кубань, 27 квітня, змусити має Росію і змусить перерозподілити засоби протиповітряної оборони і розосередити винищувачі. Там Су-34, Су-35С. Куди вони можуть розосередити і що, скажімо так, нам з цього? Ну, там, розумієте, там так, ці Краснодарський край, там є Приморськ-Ахтарськ, там є Єськ, там є оцей Кущевськ, там є не так далеко, там Ахтуба, там навчальний центр, там є Моздок, там, ну, тобто там є їм куди, там дуже насичене таке аеродромна концентрація, там їм є куди переміщатися. Вони взагалі, от з Приморськ-Ахтарська і Єськ, вони перебрались на цей Кущевськ, тому що Єськ і Приморськ-Ахтарськ, на їх думку, вже став для них небезпечним. І вони будуть постійно мігрувати, вони будуть там переміщуватися на північ, вони там будуть там спускатися там десь донизу, там до півдня. Тому що зараз зовсім не зрозуміло, яка буде оця зона досяжності наших дронів. Вони літають на великій відстані, і сховати ці літаки ну, неможливо, тому що є дуже серйозна там супутникова розвідка і таке інше. І сховати літак дуже важко. Нам Дякую. Буде важко і їм важко, розумієте? Це така шахматна партія, хто кого. Дякую, пане Костянтине. Сподіваємося на наш виграш все-таки в цій партії. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик.